Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малюок. Де на простім папері олівчики весели, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малюок. Де пісенька грайлива, допомагає щиро творити на папері страшнісінькі дива. Страшнісінькі дива. Hello, my friends! Привіт, друзі! Так, я вчу англійську, щоб поїхати до Англії чи в Африку. My name is Уляна. What is your name? Привіт! Як тебе звати? Ти знаєш англійську? Де я зараз? Як називається це місце? Ти мене розумієш? Я вас не розумію, але знаю, хто гарно знає англійську. Привіт, Уляна! До нас приїхав гість. Англійський, тільки його ніхто не розуміє. Привіт, мене звати Джонатан, я з Бразилії. Hello, my name is Уляна. Дуже приємно познайомитись. Це добре, що ви знаєте англійську. Я загубився в цьому великому дикому лісі. Як називається це місце? Yes, my name is Уляна. Ага, я так розумію, ви не дуже добре знаєте англійську? My name is Уляна. Okay. Добре. Мене звати Джонатан. Здається, вони не розуміють один одного. А я колись літала в Англію. My name is тітонька Сорока. Ану, поспілкуюсь з ними. Hey! Hello, friend! Hello! Привіт! Ви розмовляєте англійською? Yes. My name is тітонька Сорока. Привіт! Я Джонатан з Бразилії. Where are you going to travel? Я подорожую навколо світу. Здається, він здійснює навколосвітню подорож. І я хочу навколосвітню подорож, але не знаю інших мов. От як ви всі розмовляли однією мовою. А колись так і було. Невже? Як? А давайте дізнаємось про це з нашої чудової Біблії. Колись на землі була тільки одна мова для спілкування. Це було добре, не треба вчити інші мови. А чому тепер стільки мов? Бо Бог змішав людську мову так, що ніхто не розумів один одного. Було це після потопу. Люди знову перестали слухатися Бога і почали робити зло. Вони хотіли показати, що не бояться Бога, тому і вирішили побудувати величезну вежу аж до неба. І почали будувати. Бог не хотів, щоб вони це робили, тому і змішав їхні мови. І ось всі люди почали говорити різними мовами і не розуміли один одного. Звичайно, вони припинили будівництво вежі і розселилися по всій землі.
Ось чому ми тепер розмовляємо різними мовами. Знову через непослух. Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо. Who is this? Це годинник. Цей годинник. Годинник. Молодець. Будемо малювати. Кажи, малювати. Малювати. Молодець. Будемо малювати. Окей, yes, yes. А давайте зробимо з вами вежу. Не до неба, звичайно, але вона нагадуватиме нам, що треба слухатись. Давай. Вежа. А для цього нам потрібні коробки різної форми та розмірів, клей ПВА, гуашеві фарби та пензлі. Почнемо з найбільшої. Це буде фундамент або основа нашої вежі. Беремо меншу коробочку і приклеюємо її. Далі ще меншу. Наша вежа зростає. Ще одну. І найменшу. Ось яка наша вежа. Залишилось її розфарбувати. Beautiful. Okay. Наша вежа, яка яскрава. Ви можете розмалювати її будь-яким кольором. Ідеально. Чудова вежа. Ну що ж, мої любі друзі, мені вже час іти продовжувати свою навколосвітню подорож. Щиро вам дякую. До побачення. Мій ім'я Уляна. Окей. Для створення саморобки вавилонська вежа вам знадобляться коробки різних форм та розмірів, клей, гуашеві фарби, пензлик та вода. А наступного разу візьмеш мене з собою мандрувати? Візьму. Я буду усюди фотографуватися і привезу багато фотографій. Уляно,
нам же час малювати. Поспішаймо. О, а в мене немає рамочок для фотографій. А давайте зробимо їх з вами. Давайте! А для цього нам потрібні... Картон, папір, лінійка, прості олівці, канцелярський ніж, кольорові олівці та клей. Мало не забула! Найголовніше, нам знадобляться власні фотографії. Для початку ми беремо картон і складаємо його навпіл. Так. Нижня частина буде основою, а верхня – сама рамка. Беремо фотографію і приміряємо її. Як же ж у нас вона буде розміщена? Далі лінійкою міряємо довжину, ширину і олівчиком малюємо контури майбутньої рамочки. Рамочка повинна бути меншою за розміри фотографії. Далі розкладаємо наш картон ось так. І під лінієчку ріжемо канцелярським ножем. Так. Як цікаво. Так. Цей етап закінчено, але залишилось найцікавіше. Рамочку потрібно задекорувати. Для цього ми цим же ж канцелярським ножем вибираємо кольоровий олівець, який нам подобається, і обережно стружимо грифель олівчика. Беремо звичайний папір і рвемо його. Далі прикладаємо його до нашої рамочки. Беремо кольоровий олівчик, той, що ми наточили, і ось таким чином розтираємо пальчиком.
На сам кінець з'єднуємо дві частини рамки. Для цього намащуємо на нижню клеєм. І акуратно притискаємо. Розміщуємо наше фото. І наша рамка готова. Ви можете прикрасити свої рамочки кольоровими наліпками чи розфарбувати фломастерами. Для створення саморобки рамки для фотографії вам знадобляться картон, аркуш паперу, лінійка, простий олівець, канцелярський ніж, кольорові олівці, клей та власна фотографія. Ми дивились на картини. Зараз бачимо руїни. А колись давним-давно дивне місто тут було. Ось зібрались разом люди. Місто будувати будем. Та найкраще із чудес зробим вежі до небес. І народ саме тушився, Бог на них згори дивився. Я за гордість їх надмірно покараю неодмінно. Дивним чином покарав. Різні мови їм змішали. І вони не розуміли, хто кому і що сказав. Так давно і залишилось. Праця їх не закінчилась. Розійшлись вони усюди. Різномовні стали люди. Друзі, наш час вже вичерпано. Друзі, нам пора прощатися. І пам'ятайте, колись люди перестали слухатися Бога. І це призвело до того, що ми перестали вільно спілкуватися та мандрувати. І навпаки, коли ми будемо слухатися Бога та Його поважати, це допоможе нам у майбутніх мандрах. До побачення! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма «Малюваки».